Доброго вечора, вінничани. Уже п'ятий ефір поспіль. Ми ділимось із вами найважливішим. А що може бути важливішим для нас, як для абітурієнтів, ніж нові правила прийому до вишів? І сьогодні у студії у нас присутні відповідальний секретар приймальної комісії технічного університету пан Сухоруков Сергій Іванович, заступник директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, кандидат педагогічних наук пані Марцева Людмила Андріївна. А я нагадую вам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете подзвонити до нас у студію за номером 45-04 і поставити свої запитання нашим експертам та ліцеїстам. І вже за хорошою традицією розпочинають наші лідери. Доброго вечора, мене звати Осика Назарій, і я президент школи родини номер 3 імені Михайла Коцюбинського. І та я також є членом молодіжної організації «Союз старшокласників Лідер». 13 листопада цього року ми відвідали обласний збір лідерів учнівського самоврядування, який проходив в стінах Вінницького департаменту освіти і науки України. Метою зібрання була представлення проєктів, акцій, які проходили протягом минулого навчального року. Також до нас звернулася з вітальним словом Олена Афанасівна Чорна, яка в своєму виступі зазначила, що вона, як і всі педагоги, сподівається на нашу підтримку дітей-переселенців зі Сходу. Адже, як і в Україні, ніколи не було проблеми з дітьми-сиротами. Завжди, коли діти залишалися без батьків, над ними брали опіку інші члени родини. Так і ми зараз маємо взяти опіку над тими дітьми, які переїхали до нас в наше місто, адже вони потребують нашої підтримки, нашого розуміння і нашої допомоги. Далі я хочу передати своє слово своїй колезі. Доброго вечора, мене звати Панчук Івана, я президент школи номер 13 та член міської молодіжної організації «Союз старшокласників Лідер». На засіданні учнівського врядування голова обласної ради лідерів Анна Марущак запропонувала нам план роботи на 2014-2015 рік, який саме ми і затвердили. На самому засіданні організатори запропонували нам взяти участь у ток-шоу «Я люблю Україну», в якому ми взяли участь. Ми мали змогу проявити свої лідерські якості, також показати знання з географії, культурознавства, а також історії України. По закінченні зібрання ми відвідали виставку дитячої творчості «Мистецтво орігамі», яка знаходилася в краєзнавчому музеї. Дякую за увагу. Ми дякуємо нашим лідерам за обізнаність у вашій справі, а ми рушаємо далі. Нові правила вступу хвилюють як абітурієнтів, так і їх батьків. Дуже багато нових речей з'явилось, до речі, незрозумілих, у яких хотілося б нам детальніше розібратися. Пане Сергій, розкажіть нам, будь ласка, про усі нововведення. Основними нововведеннями стали зміни по розрахунку конкурсного балу. Якщо можна, покажіть плакат. Якщо раніше конкурсний бал оцінювався як сума загальних оцінок з НО та сума середнього балу атестата, шкільного атестату, то з цього року вводиться коефіцієнт або відсоткове значення, відсоткова вага кожного з цих компонентів. Міністерство освіти задало лише обмеження мінімальний відсоток по ЗНО 20%, від того балу, який ви отримаєте на своєму тестуванні, і максимальний відсоток по атестату, середньому балу атестату – це 10%. Всі інші коригування в сторону збільшення або в сторону зменшення міністерство віддало на автономію вузам. Тобто, враховуючи те, що зараз ми вже працюємо по новому закону про освіту, в якому розширена автономія вузів щодо вступу, щодо самоврядування. Тому міністерство дозволило вузам самим розробляти по базовим умовам вступу правила прийому до кожен вуз до себе, скажімо так. І, відповідно, кожен вуз для себе коректує, який відсоток, який буде кожного ЗНО. Як ви вже знаєте, забрано мінімальний бал прохідний. Якщо раніше були 124, 140, 124, то з цього року цей бал
відмінено. Відповідно, ми, орієнтуючись на ті потреби в вашому подальшому навчанні, більшість предметів базовим, скажімо так, основополагаючим для технічного вузу, для нашого вузу є математика. Відповідно, цей предмет ми визначили як основний, який має основну вагу в загальному вашому конкурсному балі нести. Відповідно, ми йому дали 50%. І рівномірно українська мова та третій предмет. Ще одна відмінність цьогорічної вступної кампанії буде те, що не буде предмету на вибір. Якщо раніше ви здавали перший предмет, українська мова як обов'язковий, другий предмет профільний, мінімальний бал 140, і третій було на вибір, два предмети, або один, або другий, і мінімальний бал 124, то з цього року на вибір не буде предмета, буде лише три предмети в нашому вузі, три ЗНО. Вузам дозволяється вибрати чотири предмети, але тут яке обмеження – абітурієнтам також скоротили можливість з 5 до 4 ЗНО. Тобто ви перед тим, як здавати заяви на ЗНО, маєте для себе зорієнтуватись, прочитати правила вступу, на кожному веб-сайті обов'язково має бути ця інформація, і визначити, що ви хочете, ким ви хочете бути, якою професію надалі отримати. Пане Сергій, відверто кажучи, не зовсім зрозуміло з цими коефіцієнтами. Зрозуміло, що до кожного предмету він додається. Але за яким принципом розраховують ці коефіцієнти? Не додається, а помножується. Помножується. Розкажіть нам про це детальніше, тому що я думаю, що от правила їх ви буквально вчора виставили. І, відверто кажучи, не зовсім зрозуміло, на різних сайтах дивилися, говорили перед ефіром з колегами, не зовсім зрозуміло, за яким принципом. Ну, принцип один. Притриматись ЗНО мінімум 20%, атестат максимум 10%. Далі вуз для себе вирішує, що йому необхідно. Йому необхідно, щоб абітурієнт мав хорошу базову підготовку, тобто всі три предмети можна виставити рівним там, по 30%. Або якийсь один, або два предмети зробити більшим. Тобто це вже рішення, якраз в цьому полягає автономія вуза. Вуз для сам, для себе показує, які абітурієнти йому важливіші, які знають добре базові предмети або всі предмети. Зрозуміло. От скажіть, стосовно коефіцієнту у ваших вузах, математика, наприклад, це профіль. Ввели дворівневу систему. Здавати потрібно у ваш технічний вуз базовий рівень математики чи вищий? Ну, на засіданні вченої ради ми розглянули це питання. І враховуючи те, що це перший рік дворівневої системи, то ми вирішили не шокувати абітурієнтів вступаючих і зупинились на базовому рівні. Зрозуміло, якщо ми побачимо, що при вступі більшість абітурієнтів подає сертифікат, в якому вказаний і базовий, і поглиблений рівень знань, відповідно, на наступний рік ми змінимо правила і переведемо на поглиблений. Але це, знову ж таки, по результатам вступу. Тобто зараз ми поки що залишаємося на тих нормах, які є. Базовий рівень для всіх. Дуже цікаво зараз було почути вашу думку, тому що дивилися я, мої колеги, нові правила. І стосовно цієї дворівневої системи у нас виникли деякі сумніви і розбіжності у думках. Я знаю, що мої колезі є що сказати. Дар'я. Вечора, студія, Данилович, Дар'я. У мене запитання до пані Людмили. Скажіть, будь ласка, ось одним із нововведень є дворівнева система здачі ЗНО по математиці та українській мові. Ось, наприклад, дивилась я такі вузи, як Києво-Могилянська академія, Шевченка, університет Франка. Ось такі факультети, там, наприклад, економіст, де профільна математика, там потрібно математику здавати базовий рівень. Філологічну, українську мову також базовий. Тому ось виникає запитання, навіщо тоді профільний рівень? Профільний рівень, поглиблений рівень, так, він називається правильно, запропонований українським центром для того, щоб ті вищі навчальні заклади, які... Я вам говорила на попередній зустрічі, планують набрати абітурієнтів з поглибленими знаннями, більш глибокими знаннями з того предмету, який потрібно, вони могли б зазначити поглиблений рівень, скажімо, з математики. Але ми розуміємо, що в нинішніх умовах йде боротьба за кожного абітурієнта, і тому для того, щоб забезпечити себе
студентами на майбутній рік, я собі думаю, в цьому році більшість навчальних закладів вибирає якраз базовий рівень. Але я думаю, що ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що навіть якщо ви обираєте поглиблений рівень складності з математики і української мови, ви отримаєте дві оцінки – за виконання базового рівня і за виконання поглибленого. Ну і як почули вже, що для вузу буде достатньо подивитися оцінка, наприклад, з базового рівня для технічного університету, правильно? Мені здається, що дворівнева система є необхідною на сьогоднішній день. Більше того, мені здається, що треба ввести дворівневу систему по всіх предметам. Це дозволить відсіяти тих учнів, які не мають відповідних знань і, відповідно, забезпечить соціальну справедливість. Як ви гадаєте, чи є необхідність вводити дворівневу систему не тільки математика та українська мова, наприклад, там історія та інші предмети? Ну, дивіться, в цьому році Український центр вже зробив перший крок до запровадження двох рівнів складності. На наступний рік планується так само запропонувати абітурієнтам два рівні з англійської мови. Комусь простіше базового рівня, а комусь складніше поглиблено. Будемо бачити, як буде розвиватись освіта, але все залежить від того, чи захочуть вищі навчальні заклади виставити на конкурс поглиблений рівень, чи ризикнуть вони. Оце якраз і є таким орієнтиром. А Український центр готує на наступний рік додаткові зміни. А у нас у студії, мені відказують наші режисери, що є вже дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. А можна задати питання до пана Сергія? Питання звучить так. За яким принципом взагалі вибирався коефіцієнт, який додається до предмету? Так як всі предмети є різними, і ці коефіцієнти також є різними до цих предметів, то за яким саме критерієм? Дякую за питання. Пане Сергію? Ну, як же я говорив, для технічного вузу базовою дисципліною для більшості напрямів підготовки є математика, тому що це технічний вуз, багато розрахунків, і, відповідно, ці знання, які отримає абітурієнт з математики, для нас більш важливіші. Найбільший пріоритет ми йому ставимо. Відповідно, тому ми і на цей предмет поставили найбільшу кількість, найбільший відсотковий бал, скажімо так. А інші предмети для визначення загального рівня знань абітурієнта. Шановні колеги, ваші запитання. Доброго вечора, мене звати Сурсаєва Анна. І, відверто кажучи, я абсолютно не згодна з виставленням цих коефіцієнтів, тому що я навчаюся в економічному класі, проте я можу відверто сказати про те, що знаю українську мову набагато краще, ніж математику. І, готуючись до ЗНО минулого року ще, я ставила ставку на те, що здам краще українську мову і цим перекрию результати з математики. А цього року ввели ці коефіцієнти, і виходить, що моя українська мова нікому особливо не потрібна. Я орієнтувалась на те, що у вузі я зможу підвищити свої знання з математики, а виходить, що вузи вже набирають людей, які орієнтуються в цих предметах. Пане Сергію, я думаю, що за декілька хвилин відповісте на це запитання, адже у нас у студії ще один дзвінок. Доброго вечора вам. Доброго вечора. У мене питання до пана Сергія. Мій син цього року закінчує школу. Я, в принципі, за фахом вчитель. Але ж, на превеликий жаль, я нічого не зрозумів. Оцю систему нарахування коефіцієнтів, якщо вам не важко, будь ласка, на конкретному прикладі, такого віртуального, можна пояснити? Прорахування, наприклад, студента Петренка. Дякую. Дякуємо за дзвінок. Так, звичайно, можна пояснити. Ну, візьмемо простий приклад. Абітурієнт здав ЗНО, отримав 150 балів українська мова, 170 балів він отримав за математику і 150 за фізику. Ну, для технічного вузу це більш-менш стандартний набір ЗНО. Відповідно, за новими правилами вступу, коефіцієнт українська мова 2,2, тобто 20%, математика це 50% і фізика, в даному випадку фізика, знову 20%. Відповідно, рахуємо, по українській мові він отримає 30 балів, за математику він отримає 85 балів і за фізику знову 30 балів. Сумуємо ці бали, і ми отримуємо базовий бал, який отримує абітурієнт. Але при цьому треба зазначити, що є таке поняття, як додатковий бал.
Додатковий бал складається з, скажімо так, не шкільного навчання, а додаткового навчання. Це навчання на підготовчих курсах в нашому вузі, ну, в кожен вуз для себе формує ці підготовчі курси, та участь, точніше, навіть не участь, а перемога у четвертому етапі всеукраїнських олімпіад з математики або фізики, в залежності від профільності предмету, та всеукраїнського конкурсу робіт малої академії третього рівня. Відповідно, кожен з цих балів, вони так само будуть оцінюватися, як і ЗНО, максимальний бал – це 200, по 5%. Тобто 5% від 200 балів за ідеальне знання на підготовчих курсах, або 5% за перемогу або друге-третє місце на Всеукраїнській олімпіаді з математики. З цих всіх складових ми якраз і формуємо сумарний рейтинговий бал абітурієнта. Це було 10% від середнього балу атестату. Так, да, вибачте, ще атестат. Да. Щодо запитання. Прошу. Да, якщо ми будемо розглядати абітурієнта, якого хоче побачити вуз, це має бути людина, яка орієнтована. Якщо ви орієнтуєтесь на менеджмент або на будь-який інший напрям, ви знаєте, який базовий предмет там буде вивчатись, на основі якого предмета йде навчання. Зрозуміло, що українську мову має знати кожен, хто живе в цій країні. Але для навчання на менеджменті треба вміти рахувати. І, відповідно, вуз вважає, що рівень математики має бути високим для того, щоб забезпечити відбір якісних абітурієнтів, які мають високі знання, які можуть потім сприймати той матеріал, який дається при навчанні вже на першому, другому, третіх курсах. Чому? Тому що можуть всі прослухати, але вивчити, зрозуміти менше людей зможуть. Відповідно, чим більший буде рівень абітурієнтів, які приходять до нас, тим краще вони будуть освоювати матеріал і тим вище їх успіхи будуть в подальшому. Паша, я бачу, тобі є що додати, прошу. Якщо ми вже згадали про бал атестату, який становить 0,1 коефіцієнт, да. Чи не нівелюється взагалі значення атестата, оскільки він був значно знижений? Спочатку було 200 балів, потім 60, і знову ж таки ми приходимо до того, що 1/10 бала, і виходить ще 20 балів. Чому це так зробили, яка мета? Ну, це мета не вузів, це мета міністерства. Як вже зазначав, максимум, що вуз може поставити, це 10%. Для чого це ведеться? Всі знають, що в освіті є корупція. Відповідно, таким способом Міністерство освіти і науки України намагається позбутись впливу якраз шкільних вчителів на студентів майбутніх, на абітурієнтів, на своїх випускників, за рахунок того, що ти хочеш отримати гарний атестат, ти мені заплатиш, я тобі поставлю гарну оцінку. І, відповідно, в тебе буде більший бал. Да, ми не відмовляємось взагалі від балу атестату. Він має бути. Але якраз для того, щоб нівелювати вплив поки що частково корумпованої освіти, ми, якраз Міністерство освіти, і ввело зниження цього балу. Чи не спричиняється перенесення корупційних ризиків на зовнішнє незалежне оцінювання? Дякую, Паша, що ти згадав. Я от теж, мене зацікавила ця тема, теж хочу додати. От вважається, що тестування, воно є більш справедливим, ніж вступні іспити. Нібито зменшуються корупційні ризики, правда ж? Якби з європейської системи, ми звикли до цього. Але от попередніх років на багатьох телеканалах пояснювали, чому саме зовнішнє ми купити не можемо. І перш за все, університет, звісно, сам має бути зацікавлений в дійсності сертифікатів, справедливості. І от для прикладу, ще у перші роки зовнішнього Львівська академія МЧС, вона подавала заявки в Центр оцінювання знань на перевірку дійсності атестатів, тобто чи співпадає номер та серія. І кожного року незначний відсоток, але був неспівпадання. І, на жаль, з кожним роком він стає все більше. То про яку справедливість ми можемо говорити, так? Якщо є діти, які витрачають свої час, зусилля і кошти на репетиторів, на те, щоб вивчити предмет і підготуватися до
зовнішнього. А є діти, яким просто його купують, і фактично дитина, яка ну, об'єктивно не здатна навчатися, їй це не цікаво, не хоче, вона займає місце тої дитини, яка може стати хорошим фахівцем, хорошим лікарем, хорошим вчителем. Тобто ризики є завжди, правда ж? Ну, скажімо так, ризики є, але ситуація в чому? Якщо раніше ЗНО здавали і отримали на руки сертифікати, правильно? Відповідно, зараз ці всі дані ЗНО автоматично переносяться в єдину державну базу з питань освіти. І перевірку в такому вигляді, як була вона раніше, відправляти на Київ поштою, скановану копію, чи вірний, чи невірний, вже немає потреби. Всі дані по абітурієнтах Центр оцінювання якості освіти вносить єдину державну базу. І вузи вже отримують від абітурієнта прізвище, ім'я по батькові, там, умовно кажучи, номер паспорта, і по цим даним вже не бачить, не дивлячись, що він поклав до нас в папку, коли подавав документи, ми вже знаємо, з якими оцінками він отримав, закінчив ЗНО. Пані Людмило, людина, яка безпосередньо з цим пов'язана, скажіть про цю систему детальніше, може ви заспокоїте нас? Я слухаю вашу розмову і хочу вас заспокоїти, що за всі 8 років існування зовнішнього незалежного оцінювання, витоку інформації не було жодного, на відміну від наших сусідів, росіян, ви знаєте, що там щороку скандали, тому що є такий витік інформації і, зрозуміло, довіри до єдиному екзамену, який називається в Росії ЄГЕ, немає. В 2012 році було проведено опитування підтримки зовнішнього незалежного оцінювання серед різних верств населення в різні періоди часу. Відсоток понад 65% говорить про те, що населення підтримує через те, що процедура абсолютно прозора. Скажіть, будь ласка, чи на вступних іспитах присутній громадський спостерігач, коли студент здає іспит, а викладач приймає цей іспит? Ні. Безумовно. А в пунктах тестування в кожній аудиторії, в коридорі, будь-де, може присутній бути громадський спостерігач. Пані Людмила, ми зараз говоримо не лише про списування, так? Я з вами безумовно погоджуюся стосовно вступних. Я зараз говорю якраз про те, що ви говорили, що немає витоку інформації. Бали, які оцінюються, які перевіряються бланки, бланка перевіряється комп'ютером, комп'ютер не можна поприкнути в тому, що перевірене правильно. Екзаменатори перевіряють двічі кожний бланк Б. Я вам розкажу колись, можливо, якщо туди ближче до весни. Але я вас хочу заспокоїти всіх телеглядачів і вас також, шановні випускники, що прозора процедура ЗНО, вона є чесною, вона є такою, яка однакова для всіх. І будьте спокійні в тому, що і в цьому році бали свої ви отримаєте реальні. Ніхто не підтасує жодного балу нікому абсолютно серед всіх випускників України. Пані Людмила, я все ж таки хочу перепитати. Ну, є ж все одно, звідки той відсоток неспівпадіння з'являється, якщо процедура абсолютно прозора? Просто ви скажіть нам, а які неспівпадіння? Про які неспівпадіння мова йде? Саме коли неспівпадає серія так, та сертифікат. Ну, неспівпадіння атестату, тому що ми дивилися, от навіть коли готувалися до ефіру з нашим куратором, ми дивилися от за попередні роки навіть випуски новин, шукали сюжет. І там розповідалося про те, що про ту саму Львівську академію, яку я привела до прикладу, коли подавали документи, і коли ще система була старою, університет подавав в центр оцінювання якості ЗНО, так чи освіти, як воно називається, правильно ви мене підкоригуєте. І все ж таки відсоток співпадіння він був. Фактично не сходилися об'єктивні. Технічна помилка в серії і номері допускається, тому що система працює автоматизована, і десь можливо сам абітурієнт не так зазначив свої дані. От коли ви почнете реєструватися, ви побачите, що дуже просто це робити. Потрібно внести своє прізвище, ім'я по батькові. А у нас величезна кількість абітурієнтів робить помилки. Помилка в своєму прізвищі, ім'я по батькові. Ну, як можна це зробити? А далі вся цепочка може закрутитись далі. Тому я хотіла побачити той сюжет, про який ви говорите, і прокоментувати його. Будемо сподіватися, що усі ті несправедливості існують саме через технічні помилки наших вступників. А зараз хочу сказати про те, що нововведення, вони торкнулися і нової системи реєстрації. Так, пані Людмила, будь ласка, детальніше про це. Значить, ми говоримо про те, що зараз закінчується реєстрація на пробне. Я думаю, ви все добре знаєте, ви зареєструвались, встигли. До 15 грудня Вінницький регіональний центр, Український центр реєструє на пробне, але з
5 січня розпочнеться вже реєстрація на основну сесію тестування і триватиме вона до 20 лютого. Як говорив мій колега, дійсно в цьому році український центр зробив наступне. На сайті з 5 січня з'явиться програма формування реєстраційної картки, яка одночасно буде працювати таким чином, щоб кожен абітурієнт заносив свої дані і безпосередньо вони вже потрапляють в базу даних. Якщо в попередні роки програму можна було скачати, встановити собі на комп'ютері і за її допомогою зробити заяву, то в цьому році ви будете працювати і зразу заносити ось ці дані, в яких не можна зробити помилки. Реєстраційну форму роздрукували, заповнили, тому що те, що ви вносите за допомогою програми, то ще не вся інформація. Потім ви маєте абсолютно правильно її заповнити, поставити свій підпис, перевірити, чи все правильно ви зробили, наклеїти дві фотокартки, 3х4, які відповідають вашому віку, дитячі фотографії клеїти не можна, додати копію свого паспорта, написати на копії, згідно з оригіналом поставити підпис, дату, для того, щоб ви засвідчили, що то є копія вашого паспорта, і звернутись у вашому навчальному закладі до людини, яка буде відповідальним за формування пакету реєстраційних документів. В кожній школі буде така особа, яка сформує для всіх випускників пакет реєстраційних документів, і він має бути надісланий не пізніше 20 лютого до регіонального центру. Отримавши ці документи, Вінницький регіональний центр обробить їх. Ось той перший ввод, який раніше робився у нас в регіональному центрі, тепер ви будете виконувати за допомогою програми. Ми перевіримо ще вдруге, виготовимо вам кінцевий варіант документів, то є сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання з вашою фотокарткою, з голограмою, номерною, унікальною, з номером, який ніде більше не повториться в Україні. І от бачите, підтверджується дані і секретар приймальної комісії. Також ми вам будемо надсилати реєстраційну картку і інформаційний бюлетень. Я наголошую, що той невеличкий інформаційний бюлетень містить велику інформацію, яку треба буде прочитати, запам'ятати, зрозуміти свої права і обов'язки. Це має бути все з 5 січня до 20 лютого. Якщо раптом абітурієнт передумав поступати в технічний університет і захотів бути лікарем, і він має змінити перелік своїх навчальних предметів, він може це зробити до 1 квітня. Я наголошую, у вас є шанс внести зміни свої до 1 квітня. Для цього потрібно буде вже, зрозуміло, не звертатись до відповідального, який є у вас в школі, а самостійно знову заходимо на сайт, за допомогою програми формуємо реєстраційну форму, заповнюємо, наклеїмо фотокартки, тобто робимо все те, але серед предметів ми зазначаємо інші, якщо потрібні. Я вас дуже прошу пам'ятати, що треба мати також впевненість в тому, що ви знаєте чітко своє прізвище, ім'я по батькові, як писати. Знаєте свій мобільний телефон, емейл, я наголошую, потрібно буде обов'язково внести, свою адресу для листування зазначити. І потім вдруге ми вам і повернути нам сертифікат, який ми вам перший раз надіслали. То є обов'язково. Ось така процедура може продовжуватись до 1 квітня при умові, якщо ви вже до 20 лютого зареєструвались. Ну і я хочу навести такий приклад. От минулому році ми зареєстрували 30 тисяч учасників ЗНО по трьом областям. Понад 600 комплектів реєстраційних документів містили помилки, і ми їх відправляли назад. Перереєструватись таким дітям можна буде до 6 березня, тобто є такі певні межі по часу, коли треба встигнути внести зміни, якщо вони потрібні. Я хочу доповнити щодо коректності заповнень. Дуже багато абітурієнтів після того, як вже оголошені результати вступу, починають дзвонити і говорити, чому мені не позвонили, чому мене не попередили, що я міг вступити на той або інший напрямок. І в цьому є проблема якраз не приймальної комісії, не вузів, а самих абітурієнтів. Тому що коли ви формуєте свою картку, заявку, ви, по-перше, подаєте фотокартку, ту, яку бачили, яку першу схопили, наклеїли, а потім жалієтесь, а чому в мене на моєму студентському квитку отака фотокартка незрозуміла. Пояснюю. Центр оцінює якості освіти ці дані зразу передає в єдину державну базу з питань освіти, де автоматично формуються списки зарахованих після
проведення приймальної кампанії, і формується заявка на друк на виготовлення студентських квитків. По цим студентським квиткам ви потім їздите потягом дешевше, ніж звичайні громадяни. Тому на це звертайте увагу. Коректність заповнення своїх даних, коректність номера телефону, не змінюйте його кожні 3 місяці. І фотокартка, щоб ми бачили, що це дійсно ви. І одна така ще нюанс, який, про яку зміну я забув сказати, що дуже для вас буде, скажімо так, невідомою, бо ще цього ніколи не було. Пріоритет. Пріоритет для вступу. Ви так само маєте 15 спроб, як і раніше. 5 вузів, 3 спроби в кожен вуз, 3 напрями підготовки. Але тепер всі ці 15 напрямів, які ви можете вказати, ви маєте виставити в пріоритеті по бажанню. До чого це призводить? Наприклад, 1 числа закінчено прийом заяв на вступ до вищих навчальних закладів. 2 числа вузи формують списки рекомендованих до зарахування. При цьому ви можете бути зарахований лише на рекомендований до зарахування лише на один напрямок з найвищим пріоритетом, наприклад, на 5-й пріоритет. Всі, що нижче, ви автоматично з списку видаляєтесь. Залишаєтесь в списках 4-й, 3-й, 2-й, 1-й, але нижче, ніж рекомендовані. До 5 числа абітурієнти мають виконати умови по вступу, тобто принести оригінали документів про освіту. Ті, хто це не зробив, з цих списків рекомендованих будуть виключені і наступні по рейтингу будуть підніматись. Відповідно, вас 5 числа, якщо ви були рекомендовані 5 місцем, у вас 5 числа є можливість бути рекомендованим або на 4, або на 3, або навіть на 1 ваш пріоритет. Тому, відповідно, до цього дуже відповідально віднесіться. Що ви хочете більше? Ви хочете просто отримати освіту? Чи ви хочете стати спеціалістом з якогось профілю? Тому що цього року, ну і попередніх також, була дуже неприємна ситуація, коли абітурієнт подає до нас документи, потім технічний вуз, подає документи в медичний вуз, подає документи до сільгоспакадемії та педагогічного університету. Ким він хоче бути? Не зрозуміло. Він просто хоче отримати диплом, і на цьому все. Відповідно, ви маєте визначитись і виставити свій пріоритет до початку приймальної кампанії. Дякую, пане Сергій. А мені підказують, що у нас ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Я шкільний працівник і хочу запитати от пані Людмилу, яка тільки що сказала, що має бути відповідальна людина в школі, яка буде оформляти документи для ЗНО. За який це кошт буде цей працівник працювати і хто буде оплачувати цю должність? Дякую вам за цікаве запитання. Дякую пані за цікаве запитання. От дивіться, в цьому році у нас державна підсумкова атестація з української мови, зі зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури української об'єднані. А тому на ЗНО реєструються всі випускники загальноосвітніх навчальних закладів. Я, можливо, не уточнила, що кожний абітурієнт самостійно формує реєстраційну форму, да, самостійно, заповнивши її, наклеївши 2 фотокартки, додавши копії, приносить в школу, і особа, яка визначена буде керівником загальноосвітнього навчального закладу, збирає комплект документів. Це державна підсумкова атестація з української мови. А тому я думаю, що докласти зусиль кожен навчальний заклад має допомогти нам, щоб ми не загубили жодного абітурієнта, щоб діти просто не забули про те, що треба зареєструватись, інакше ми не отримаємо атестат. Така ж ситуація в цьому році, правда ж, на українську мову ми маємо зареєструватись обов'язково, тому що це оцінка за українську мову ДПА. Ось і вся відповідь. Шановні колеги, ваші запитання. Доброго вечора. Я маю запитання на рахунок пробного ЗНО. Коли воно буде відбуватися і в яких умовах? Дякую за питання. Дуже слушне і актуальне. Ми нині маємо понад 12 тисяч по Вінницькій області, вже понад 6 тисяч учасників, які зареєструвались.
пробне зовнішнє незалежне оцінювання як головна репетиція, де ви зможете подивитись процедуру, буде відбуватись у березні місяці. Дві суботи, коли у вас будуть весняні канікули, 21 березня і 28 березня. 21 березня всі учасники пробного ЗНО будуть писати українську мову і літературу. Один предмет. 28 березня будь-який предмет за вашим бажанням, який ви оберете під час реєстрації на пробне ЗНО. Є ще питання? Я обов'язково маю здавати пробну українську мову. Чи я, ну, наприклад, я хочу здати пробне це хімію та біологію. Ну, одночасно два предмети на один день здати неможливо. Ви обираєте один предмет, але якщо вам захочеться проплатити три тести, да, українську мову, хімію, біологію, ви можете це зробити. На хімію пішли на тестування, біологію забрали просто зошит. Ось такий варіант. Але максимум, що можна пройти пробне ЗНО, це два предмети. 21-го – українська мова і література, 28-го – будь-який інший. Пані Людмила, ми знаємо, що існує от певна програма, яка може стати нам у нагоді до підготовки ЗНО. Типу, ти платиш певні кошти, реєструєшся онлайн і можеш готуватися. Чи правда це? Ну, не зовсім правда, тому що це бонус для тих, хто зареєструвався на пробне тестування. Пробне тестування дійсно платне, 89 гривень за один тест, але для тих, хто зареєструвався, ми даємо пароль доступу до всієї бази тестових завдань, які були в попередні роки, які сформувались нашими методистами регіонального центру. Це величезна база, і ось таке тренувальне онлайн-тестування можливе з 5 січня, коли ви зареєструєтесь, да? З 5 січня ми відкриємо цю базу і аж до квітня місяця. Тренуйтесь хоч щодня, скільки часу є, стільки можна працювати. Я хочу ще раз повернутися до запитання, де так саме буде проводитись пробне ЗНО і як буде визначатись місце проведення? Пункти проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання, так само, як і на основну сесію, визначає регіональний центр оцінювання якості освіти. Тобто наша організація визначає школи або вищі навчальні заклади. У нас, наприклад, ми співпрацюємо з декількома вищими навчальними закладами, які хочуть бути в суботу в березні пунктом пробного тестування. Зрозуміло, що це профорієнтаційна робота. Колего, я думаю, погодитесь. Величезна кількість майбутніх абітурієнтів приходить до навчального закладу. Отже, це будуть школи або вищі навчальні заклади. Про те, куди вам іти, ви дізнаєтесь на своїй персональній сторінці і самостійно роздрукуєте запрошення. Дякую. Ну, я думаю, останнє запитання, адже у нас до кінця ефіру залишилось зовсім обмаль часу. Паша? Чи можете ви розказати про порядок проведення ЗНО і зарахування студентів до вищих навчальних закладів поза конкурсом та за співбесідою? І чи не зашкодить це основному потоку студентів? Ну, цього року пільгова категорія зменшена. Тобто, якщо раніше до вузу могли вступати по кожному напрямку 25% пільговиків, то з цього року цей відсоток зменшено до 20%. Хочу вас, ну, не знаю, порадувати чи як, всі документи, які не дають пільговики, потім перевіряє прокуратура, ну, в даному випадку Вінницької області. Відповідно, сказати, що за цими пільговиками вступає хтось, хто не має права на це, то це виключено, скажімо так. І карна відповідальність йде до таких осіб, які намагаються це зробити. Що буде? ЗНО вони здають обов'язково. І пільговики також проходять через зовнішнє незалежне оцінювання. І середній бал, який вони потім рахують, буде так само, як і у вас. Тобто єдине, нічого, що різниці ніякої? Ну, пріоритетне зарахування, да. Єдине, що да, пріоритетне зарахування. Тобто що? Перед ними ситуація яка може бути? 5 місць бюджетних для пільговиків. Є 10 осіб, 5 осіб рекомендуються першочергово, інші 5 приймають участь в загальному конкурсі. Відповідно, вони не обмежуються в можливості на загальних умовах вступати, але обмеження 20% від загальної кількості бюджетних місць та дає можливість не набрати всю групу одними пільговиками і потім, так би мовити, не знати, що з ними робити. Хочу трошки додати, що відповідно до умов прийому без зовнішнього незалежного оцінювання, ви, мабуть, знаєте, мають право бути зараховані інваліди першої, другої групи, інваліди дитинства. Ось ці категорії будуть зараховуватись за вступними випробуваннями без зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, а так всі йдуть через ЗНО.
Дякую нашим ліцеїстам, дякую нашим шановним експертам за те, що ми нарешті розібралися в усіх тонкощах підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання та усіх дрібницях щодо нових правил прийому до вишів. Три ефіри нам для цього знадобилися. І нарешті, я думаю, всі вступники та їх батьки заспокоїлися. А на черзі у нас рубрика «Допоможи воїну». Я думаю, що всі слідкують за подіями, які відбуваються у нас на сході країни. Серцем і душею ми разом із нашими воїнами. І кожен небайдужий може разом із нами долучитися до хорошої справи. На сайті школи ліцею номер 7 та якщо ви зайдете на адресу нашої групи ВКонтакті, ви можете побачити список необхідних медикаментів, який постійно оновлюється. Не будьте байдужими, ми розраховуємо на ваше розуміння. А у нас наступна рубрика. Що ж таке кохання із уст нашої малечі? Я сподіваюся, що їх слова торкнуться до сердець кожного із нас. Дивимось. Кохання – це коли дві людини, вони закохуються один в одного. Їм тяжко признатися один одному. Кохання – це насамперед дружба і хороші стосунки. Ну, не може бути кохання, якщо люди якось ворогують. Кохання буває лише один раз в житті, його не можна впустити. Це як людина любить якусь другу людину. Кохання – це коли ти когось чекаєш, любиш і… Це тоді, коли мене батько і мати любить, і братик любить мене. Коли всі близькі люблять і дають хороші подарунки на день народження. Воно буває один раз у житті. Кохання треба давати більше, ніж очікуєш. Коли людина висловлює щирі почуття до слідуючого людини. Я б йому дарувала подарунки, очікувала меншого від нього і давала б сама більшого, щоб він був щирий, добрий. Особливі почуття. Ток-шоу «Ліцеїст» і його ведуча Гисева Аліна прощаються із вами до наступної середи. Ще більше дискусійних запитань та інтриг наступного разу. Бувайте!